Слов'янська громада отримала ще одну можливість допомогти шелтеру, що діє на базі дошкільного навчального закладу у Смілі, повідомили на сайті Смілянської міської ради. Тут на постійній основі проживають понад 40 людей зі статусом ВПО. Місцева громадська організація «Прогресивна молодь плюс», яку очолює Євген Матвієнко, подала документи для участі у конкурсі міні-грантів, що проводила благодійна організація «100% життя Черкаси». В результаті Смілу обрано однією з двох переможців. Тепер ініціативна група заявників протягом місяця має облаштувати шелтер необхідною побутовою технікою – холодильником, пральною машиною, водонагрівачем, плитою, мікрохвилівкою, посудом тощо. Отримане фінансування сприятиме задоволенню базових потреб людей зі статусом ВПО – зберігання продуктів, прання одягу, готування їжі тощо. А також зменшить фізичне навантаження на 20 осіб персоналу цього закладу – прибиральниць, кухарку, вихователюк, які забезпечують життєдіяльність закладу та опікуються ВПО. У шелтері проживають люди пенсійного віку та люди з інвалідністю, тому вкрай важливо створити комфортні умови для їх перебування. Даний грантовий проєкт буде реалізовуватись за співфінансування з бюджету Смілянської громади. Наприкінці минулого року для цього прихистку вже були закуплені стільці, ліжка та інше обладнання. Тоді теж все вдалося завдяки грантовим коштам та фінансовій підтримці із бюджету міста.